Бахмуті, звісно, весело. Веселіше, ніж де-інде, де ми були, саме веселіше. Тут роботи дуже багато, непочатий край. Працюємо, стріляємо, відбиваємо. На день буває по декілька ДРГ-груп, які хочуть прийти, але наші кулеметники і ми, мінометники, відбиваємо. Відбиваємо ворога, як можемо. Все, що є, все сюди прилітає. Це авіація, міномети різного калібру, савушки різні, танки, ну, все, що має, все сюди летить. Останній раз відпрацював сушка, да, панам працювала, а потім хлопці казали кулеметники, що і гвинтокрили потім працювали. Кожну хвилину. Якщо буде 10 хвилин тишина, так ми вже лякаємося, тому що ті, що-то вже думають, щось вони вже планують. Да, а коли воно літає, то ми знаємо, откуди і куди, ми чуємо хоча б. Великими зусиллями і з втратами такими неприємними. Їм дуже велике спасибі, ті, що тут зараз стоять в кількасот метрах від нас. Хтось зараз відпочиває, хтось зараз воює. Ми по-своєму, ми прикриваємо. Нас просять підтримку, ми прикриваємо їх. Ну, щоб хочеш кудись лізти, ми їм просто не даємо стати, підняти голови. Ну, у Путіна видно задача знищити всіх росіян, щоб вони. Та вони, в принципі, нікому не потрібні, чесне слово. Ну, на що вони треба? На них всі матюкаються, ругаються. Це безкорисні люди, взагалі.